Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю, студія. Ну, перше, хотілося б розпитати щодо ситуації на кордоні, зокрема на Сумщині, адже повсякчас обстрілюються прилеглі до кордону громади, триває процес відселення. А що по ДРГ, можливо, по фіксації якихось ворожих рухів? Ну, дійсно, по обстрілам і по Сумському напрямку, і по Харківському, і по Чернігівському ворог продовжує здійснювати їх щоденно, використовуючи різноманітне озброєння. Найбільше обстрілів припадає саме на Сумщину, на Харківщину. Загалом по цим трьом областям наші прикордонні наряди з початку цього місяця зафіксували більше 1000 обстрілів, які здійснила країна-терорист, відкриваючи вогонь своєї території. Ну, а на додачу до цього ворог намагається, звісно, використовувати і диверсійно-розвідувальні групи. Найбільше це саме по Сумському напрямку. За останній час таких груп не фіксувалося, але ще донедавна їх активність була по Сумщині досить високою. По Харківському напрямку ворожі ДРГ не виявлялися. Періодично диверсанти фіксувалися практично на стику Чернігівської та Сумської областей. І їхня задача, ну, звісно, в першу чергу це виявляти місця, де знаходяться сили оборони України, де розташовані підрозділи, де розташовані групи, які контролюють напрямок кордону, для того, щоб в подальшому відкривати вогонь і наносити ураження. Ще поговоримо про нові катери для охорони кордону. Сполучені Штати передають Україні швидкі маневрені катери, які незабаром патрулюватимуть морські кордони нашої держави. Українські прикордонники пройшли навчання в США, щоб опанувати нову техніку. Серед елементів, що вивчали, керування катерами в штормових умовах та аварійних випадках, рятування особового складу на воді, зняття катера з мілини, допомога в евакуації з аварійних кораблів. Американські моряки, які ділилися досвідом, заявили, що українці є професіоналами в морській справі і опанували програму навчань швидше, ніж це було передбачено. І безпосередньо, пане Андрію, до вас питання. Безстрашний, непокірний, так перекладаються назви проєктів катерів, які нещодавно опанували морські прикордонники. І, зокрема, які враження, коли очікуєте катери на службі, і які можливості ці безстрашний і непокірний відкривають? Тобто ті катери, якими тепер може кермувати і керувати безпосередньо прикордонна служба? Дивіться, співпраця з Сполученими Штатами Америки і Державною прикордонною службою є досить ефективною. В тому числі вони допомагають і нарощувати наші можливості по морській складовій. Як ви сказали, дійсно, наші військовослужбовці нещодавно пройшли навчання в Америці, вчилися саме керувати малими патрульними катерами типу «Філіс» та «Дефіант». 10 днів морські прикордонники з різних загонів морської охорони Державної прикордонної служби вчилися і експлуатувати катера, і їх обслуговувати, вивчали їхні тактико-технічні характеристики. Ці катери ми очікуємо вже в найближчий час, що вони надійдуть саме до підрозділів наших морських загонів, і наші військовослужбовці будуть активно їх використовувати. Перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, наші хлопці вчилися їх використовувати і на річкових ділянках, і на відкритій воді, то, власне, вони також посилять наші оборонні і захисні можливості і на річковій ділянці, і на морських напрямках, для того, щоб і патрулювати, морські річкові ділянки, а також протидіяти диверсійно-розвідувальним моментам, які може використовувати ворог на цих напрямках. Ну і, звісно, що відстежувати ситуацію на воді. Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.